Вітаю всіх. У мікрофона Дмитро Костянтинович Гловозда. І сьогодні в нас 10-те практичне заняття з курсу мови програмування. Це практичне заняття, як бачимо, полягає в написанні гри в хрестики-нулики на дошці розмірності 3 на 3. Відповідно, це має бути графічна програма. Бо в консолі, звісно, грати теж можна, але це трохи не те, якби якесь минуле століття, причому його середина. Хочеться ж мати вже графічну програму, яка використовує потужності графічного інтерактивного інтерфейсу з мишкою і з усіми такими надбаннями цивілізації. Відповідно, в рамках цієї теми ми познайомимося з такою штукою, з таким поняттям, як лісенери. Що таке лісенери? Ну, в принципі, вибачте, в лекції до, ну, в презентації до цієї практичної. Цього практичного заняття. Про це написано. В принципі, що це слухачі подій. Відповідно, є приклади для роботи з ними. Фактично, що це мається на увазі? Це такі методи нашого класу, які, якщо звичайні методи, які ми писали досі, їх треба було явним чином викликати. Тобто, ми, скажімо, у нас був метод там намалювати от, кубик да, з шести там, на якому випало 6, то відповідно ми мали написати в методі run виклик цього методу. І відповідно, коли цей метод run виконується, значить доходить виконання до цієї інструкції, і вона виконується там, малює цей кубик в потрібному місці. Лісенери працюють інакше. Лісенери нам не треба викликати. Тут якби йде таке от поняття інверсія керування. Да? Тобто, якщо. І фактично це якраз от ця інверсія керування є важливою відмінністю, може навіть найважливішою насправді, от, з точки зору такої. Сутності між консольним інтерфейсом і графічним. Скажімо, от є у нас консольне введення. Як консольне введення реалізується? Там виводиться на екран рядок. Введіть перше число, ви вводите, натискаєте Enter. Потім вас просять, введіть там друге число. Ви вводите. Потім вас просять там введіть якийсь рядок, там, який ви хочете вивести. Ви вводите, натискаєте. Тобто програма від вас послідовно, ну, якби от вона керує вашим введенням. Вона вам каже, коли що ввести, в якій послідовності. Тобто, ви не, скажімо, от, ви не можете ввести спочатку перше число, потім рядок, потім друге число. Вам треба ввести перше число, друге число, рядок. В графічному інтерфейсі, якщо у вас дійсно діалогове вікно якесь з формами введення, з полями, то ви можете вводити, в принципі, в будь-якій послідовності. Вам нічого не заважає спочатку ввести там, в перше поле число, потім в третє поле ввести число, потім в друге поле ввести рядок. Вам нічого не заважає, в принципі,
Після, от ви ввели тільки один з параметрів, але зразу натиснули ОК. Ну, якби в принципі нічого не заважає. Насправді, звісно, якщо такі інтерфейси програмуються, там веб-інтерфейси або от такі графічні програми, то, як правило, там система вас далі не пускає, поки все не введено. Да? Тобто там окей спочатку не активний, ну, кнопка, да? Вона є, але на неї не можна натиснути, тільки коли ви все ввели, і все там воно пройшло якісь перевірки на коректність, тільки тоді окей стає доступним. Але знов-таки система не керує тим, як ви функціонуєте, як ви взаємодієте з оцим вікном. Тобто вона вам, ну, ви можете куди завгодно там, в принципі, клацнути, яке завгодно поле поставити курсор. І система має це обробляти. Відповідно, вона має зрозуміти, що якщо ви клацнули на третє текстове поле і вводите, то значить, інформація йде саме в третє текстове поле, а не в друге, а не в перше. То, відповідно, от виходить оця інверсія керування. В консолі вас якби за ручку вели, да, по кроку казали, ведіть зараз це, ведіть зараз це, ведіть зараз це. В графічному керуванні, в принципі, ви керуєте. Тобто на ваші дії система реагує. Не ви реагуєте на повідомлення системи. Ведіть те. А система реагує на ваші дії. Тобто, що ви класнули в це вікно, значить, там я приймаю інформацію з цього поля. Або ви класнули ОК, значить, система, от ви класнули ОК, система має перевірити коректність введених даних і там або пустити вас далі, або сказати: ні, вибачте, тут щось воно не з типу даних не збігаються, або там число не може бути таким великим або таким малим. Ну, в принципі, якщо ви хоча б раз реєструвались десь там в електронній пошті чи в соцмережі, чи на якомусь сайті, то от в веб-формі. Ну, це ж, в принципі, якби те саме все. Да, ви ввели там свій логін, пароль, пошту, там повторили пароль, натиснули ОК, вам система сказала: ні, вибачте, паролі не збігаються. Або навіть система не стала чекати, поки ви натиснете ОК, а просто ви от щось надрукували, вийшли з цього поля, да, перейшли в інше, а воно вже перевірило валідність введених даних і сказало: добре, ОК, це пароль підходить, або там це пароль недостатньо складний, або от паролі його підтвердження не збігаються, вибачте, значить, щось виправте. Все це робиться за допомогою лісенерів. Тобто це спеціальні методи, оці слухачі подій, спеціальні методи, ну, як зараз цей термін не дуже актуальний, але в 90-х роках достатньо актуальний він був. Програма Resident. Там були от відмінності між програмами нерезидентами і програмами резидентами. Тобто програма нерезидент, ви її запустили, вона завантажилась з пам'яті, ви з неї вийшли, вона з пам'яті вивантажилася, її нема в оперативній пам'яті. Програму резидент ви запустили, і вона висить в оперативній пам'яті. Ну, поки, ну і відповідно не заважає вам працювати з іншою програмою. Ну, особливо це було актуально, звісно, в DOS, який був однозадачним операційною системою, але тим не менше там можна було програми резиденти писати, які висіли і теж от реагували на якісь події. Користувач при цьому міг працювати тільки з одною програмою одночасно, але програми резиденти висіли і теж могли, ну там антивіруси, скажімо, якісь, це ж такі речі. Ну, зараз, коли ми працюємо з багатозадачними операційними системами, якось це не дуже актуально. Ми можемо
запустити купу програм в тому ж Windows, да, і між ними динамічно переключати. Да, щось поробили в Word, переключились в браузер, щось пошукали в браузері, переключились назад в Word. Тобто нам, щоб відкрити браузер, закривати Word не потрібно. Але от лісенери це якраз такі резидентні, можна сказати, програми, якби навіть методи резидентні, якби вони, коли завантажується от ваш клас в Java віртуальну машину, то відповідно вони сідають, вони завантажуються разом з класом і сідають, висять в пам'яті і чекають подій, на які вони налаштовані. Ну, відповідно, є два основні типи: це key listeners, тобто слухачі натискань клавіш на клавіатурі, і mouse listeners це лісенери дій мишки. Ну, під діями мишки не обов'язково натискання кнопок. Там є лісенери, які на рух мишки реагують. Ну, як реагують на рух там? Скажімо, на те, в яку область вона війшла, ну, курсор, з якої вийшла, там на, реагують на клік кнопки, тобто натиск. Натиснули, відпустили, на подвійний клік, на те, що ви натиснули і тримаєте кнопку. Тобто, ну, всі комбінації, ці, власне, які можна робити з мишками, вони, власне, можливі якраз через те, що є відповідні лісенери, які ці дії роблять. Тобто, там, якщо треба, в принципі, ніхто вам не заважає написати лісенер, який там буде три кліки, от, потрійний клік мишкою сприймати. Ну, це якби таке. Ми своїх лісенерів поки писати не будемо, але ми напишемо гру в крестики-нулики, яка буде ці лісенери використовувати. Значить, нам в цьому допоможе. Ну от, такий матеріал, SCM Program Package, на нього є посилання там на сайті нашого курсу, на сторінці цього курсу, там десь, ну, в темі, де ми починаємо працювати з пакетом SCM. Нам допоможе SCM бібліотека, знов-таки на неї є посилання. Ну і нам допоможе Вікіпедія про хрестики-нулики. Зокрема, вона нам допоможе зрозуміти, ну, якби стратегію ми писати не будемо, бо стратегія нам потрібна, якщо ми хочемо з комп'ютером грати в хрестики-нулики, і при цьому, щоб він гарно грав, ми зробимо для двох користувачів, тобто два користувачі почергово будуть ставити хрестики або нулики. Відповідно, ну, власне, що нам потрібно, от я відкрив цю сторінку, перш за все, для назв, які нам знадобляться для найменування наших класів і атрибутів. Ну, добре, значить, що у нас? Давайте створимо проєкт. Ну, в принципі, бачите, ми можемо SCM, там якісь джари, там Карл джари, SCM джари інклюдити з інших відкритих проєктів, але якби краще мати локальну копію, щоб цей проєкт був самодостатній. Значить, у нас буде що? У нас буде консольне застосування.
Ну, хорошо, давайте йому якийсь пакет зробимо. Будемо привчатись працювати, може, з недефолтними пакетами. Тік-так-то application. Public void init візьмемо. Переднього this set size. Ну, насправді, хай буде, може. Сімсот двадцять на 720. Ну да, в принципі, я гадаю, нам такого вікна вистачить з головою. Хорошо. Public void run. А, ну ми ще таке зробимо, ми зробимо. Ну, якби так ми накидали, да, такий невеличкий, ну, механізм запуску, да, тобто, якби ми створюємо приватний клас, який, власне, буде відповідати за гру, за ігрову механіку, відповідно, в ініціалізації ми його створюємо, подаємо на вхід, наш кен. Canvas нашої програми. Ну, а в методі run просто запускаємо метод newGame. Ну, тепер давайте безпосередньо створимо такий клас. Superclass Object. Ну, да, мабуть, хай буде. Tic-tac-toe-game. Зробимо конструктор. Ну, відповідно, private canvas canvas. This canvas drew canvas. Далі зробимо new game. Значить, в чому буде
полягати new game? Ну, по-перше, давайте окремо напишемо метод. Ну, в new game буде, що в нас буде? Setup. Ну, initial setup. Створюємо. Створимо цей метод. Метод initial setup буде робити таке. Значить, ну, по-перше, ми намалюємо 4 прямі лінії, які поділять наше поле ігрове на 9 квадратів. Значить, line рівнює newgline. Так, які тут у нас гелайні ці штуки. Ага, добили, здобули ігри. Так, значить, ну, відповідно, це буде canvas. Ні, це буде 0. Canvas. Get width. Стоп, canvas. Там не зовсім нуль, canvas. Да, canvas.bitx. Тому що нуль, коли ми з нулем будемо працювати, у нас там частина вікна, вона ж прихована під меню. То краще canvas getx точніше, давайте так зробимо. Це що воно? Int, повертаємо int x дорівнює canvas getx. Інтегри вирівнює canvas.getIgrek. X плюс canvas.getWidth розділити на 3. Ні, навпаки. Правильно, це X, а тепер x canvas
Х поділити на 3. Х той самий, а Y тепер Y плюс 네, давайте це теж сюди виділимо. Ну, якби економія така, да? Щоб нащо нам викликати метод. Нащо нам викликати метод купу разів, якщо ми його можемо викликати один раз. Хай то line setColor Black canvas. Вибачаюсь. Літери поруч розташовані. Color and line. Ну, реально поруч. Сусідні клавіші. Провокативне розташування. Так, ну припустимо, давайте подивимось тепер, що ми отримали. Ага, ну от щось таке. Хорошо, тепер. Так, да, нам потрібна нова. Якщо ми в цієї змінимо, це вона буде рухатись. Добре, значить, new. Ой. Так, тепер x плюс 2 помножити, x плюс 2 помножити. Headline. Ну і тепер горизонтальні. New G-line. X. Y плюс. Хай розділити на 3. X плюс wins, Y плюс height розділити на 3. X, Y плюс. Ну, хорошо, давайте ці блоки. Плюс 2 height.
Красиве поле для хрестиків-нуликів. Хорошо. Але це ще не все. Це ми тільки намалювали лінії. Тепер нам треба оці клітинки. Да? Тобто зараз клітинок як таких не існує. Да? Зараз у нас існують тільки 4 лінії, які розбивають візуально поле на 9 клітинок, але з точки зору логіки програми нас просто порожній листок, да, і ніяких функціональних областей на цьому холсті насправді нема. Значить, треба їх зробити. Ми їх зробимо таким чином. Ми зробимо масив з 9 об'єктів, з 9 от ректанглів, кожен з яких буде відповідати оцій клітинці. Але при цьому це будуть не просто ректангли, ці грект. Ми зробимо свій клас, який успадковується від грект і має свою логіку. Зокрема, має логіку малювання хрестиків і нуликів. Значить, тому тепер нам потрібно що? Нам потрібен метод private cell new cell 9. І щось масив з 9 елементів типу cell. Ну, cell ми зараз, звісно, створимо. Створимо клас cell, суперкласом якого буде Direct. От. Створюємо cell. Implicit superconstructor must define. Зараз, які там грект конструктори? Double double. А, position at the origins with a specified bonus. Ага. Ну, давайте створимо такий конструктор. Да, бачите, зразу він викликає конструктор super. Ну, це ми далі займемось. Cell cells дорівнює new cell 9. Значить, initial setup for int. Ну, точніше, ми не так зробимо, ми скористаємось ідіомою, ну, якби for each циклом. Насправді ми напишемо таке: for cell c cells. Це дорівнює new cell Ні, мабуть, все-таки не так. Нам тут все-таки важливий індекс. Нам тут все-таки індекс важливий.
Ну, в принципі, сенс в чому? Що, от, скажімо, якщо у нас є масив або список, або, ну, якась колекція об'єктів, то щоб пробігтися по ній, нам зовсім не обов'язково писати for int і дорівнює нулю, і менше довжини цієї колекції, і плюс-плюс. Нам можна написати отак. Тобто для кожного елемента типу cell колекції cells, фактично, що це означає? Що все одно всередині у нас буде, і ми пробіжимося по цій колекції в кожен момент на кожній ітерації цього циклу, працюючи з наступним елементом цієї колекції. Ну, спочатку з першою, з другою, з третьою, і працюючи з нею, як от. Тобто, ну, скажімо, могли б написати new cell, да? Ініціалізувати. Ну, такого конструктора нема, нам потрібні конструктори з параметрами, зокрема з координатами початку. А це краще зробити з цими. З індексами. При цьому, знаєте, я, мабуть, навіть не так зроблю. Я зроблю. Давайте, щоб це було більш очевидно, я зроблю двовимірний масив 3 на 3. New cell 3 на 3. Значить, відповідно, for int і дорівнює нулю, і менше 3, і плюс-плюс. For int g дорівнює нулю, і менше 3, g плюс-плюс. Ну, фактично, двовимірний масив – це масив масивів. Тобто, кожен елемент масиву являється, от масив довжиною 3, кожен його елемент – це теж масив довжиною 3. Ну і виходить масив 3 на 3. Ну, можна як матриця, найближче аналог, да, от. Що ще? Ну, от, таблиця. Ну, власне, матриця якраз краще за все підходить для уявлення. Так. Відповідно, cells і g. Тобто ось, ну, теж, да, адресація, індекс на, якби, перший елемент. Якщо вважати, що це от теж, ну, фактично, фактично, що це от 0,0, 0,1, 0,2, 1,0, 1,1, 1,2, 2,0, 2,1, 2,2. Да, ось така буде нумерація, тобто тут буде ячейка з відповідним номером. І нам потім потрібно до цих ячейок звертатись, тому ми маємо створити структуру даних, яка буде зберігати на них посилання. Значить, cells g дорівнює new cell. Значить, тепер canvas get відповідно. Ну, довжина буде, да, розділити на 3. Значить, new cell. Це має бути x.
Давайте, мабуть, так зробимо. Int cell width окремо введемо. І це дорівнює width розділити на 3. Відповідно, cell height. Це хай. Height розділити на 3. Відповідно, це cell width. Cell width. А width просто. Давайте рефактор зробимо. Це буде canvas width. Це відповідно буде canvas height. Ось canvas height відповідно. Cell width. Це cell width оце. Cell height. Cell height. Cell height. Cell height. Ну, бачите, якось так воно красивіше, да? Зараз давайте перевіримо. У нас нічого не зламалось? Нічого не зламалось. Хорошо. Значить, cells g. Це буде new cell. Значить, перший. Це що таке? Давайте їх назвемо x, y, width, height. X, y, width, height. X, y, width, height. Так, new cell, значить x. Оскільки ми йдемо 0, 1. Ну, тобто ми будемо, ми ж йдемо як, бачите? Ми спочатку йдемо по першому рядку, тобто спочатку і 0, і ми перебираємо g0, g1, g2. Тобто g це в нас по y. І це в нас по іксу. Відповідно, new cell. X плюс cell width помножити на i. Y плюс cell height помножити на g. Cell width. Cell height. Cell за g дорівнює new. Cell. Cells і g. Ну, відповідно, оскільки він є нащадком класу grec, то тут є всі для нашого класу, тобто можна написати, що set color
set color, color. Скажімо, blue. Cells і G. Cells і G. Значить, cells і G. Значить, зараз секундочку. Да, вибачаюсь, отже, set color color blue. Canvas and значить, що ми хочемо досягти? Ми хочемо досягти сині квадрати от в клітинках. Ага, ну, власне, ну да, бачите, ось сині і тут лінії, да? А, ну тут вони за цим кудись залазять. Height, ага, height. Що ж вони залазять? Ну, скажімо, якщо від ігрека це віднімати, що буде. О. А, ну от бачите, да, воно трохи з'їхало, ну, може так і треба. Хорошо, тепер скажімо, давайте зробимо так. Давайте. Там set visible fonts. Це ми їх приховаємо. Значить, зараз їх, бачите, нема. Да? Їх не видно. А, хорошо. Тепер давайте напишемо такі лісенери і таку логіку, щоб при наведенні мишки на клітинку вона ставала видимою. Значить, як це зробити? Значить, давайте подивимось, що тут напишуть про лісенерів. Тут насправді от якраз от в цьому над цим посиланням є шостий, точніше, розділ 6, є тут підрозділ Responding to Events. І тут є навіть 4 варіанти. Це коли лісенери якби зовнішні до. Тобто, ось, бачите, значить, 4 варіанти. Сама GraphX Program, да, ось самий наш оцей клас. Сама GraphX Program слухає події в межах кенваса, який в неї вбудований. І їх інтерпретує. Тобто, от, скажімо, да, ось AddMouse Listeners до неї, до самої, до GraphX програми. Потім інтерпретація, що ми getElementTest. Скажімо, ось у нас от є listener, оцей mousePressed. Відповідно, коли відбувається маус-івент є, тобто саме якраз от маус-прест, відбувається натискання кнопки, і натискання і утримання, то
генерується подія mouse-event, і потім з цієї події можна дістати точку, координати саме в межах канваса, в межах холста, де це відбулось. Потім функція getElementAdd взяти об'єкт, який знаходиться за цією точкою, ну, точніше, взяти об'єкт, в межах якого знаходиться оця точка, в якій ми клікнули. Ну, фактично, взяти об'єкт, на який ми клікнули. Але він як визначається об'єкт, на який ми клікнули? Треба знайти, якому об'єкту належить точка, в якій ми клікнули. Ну, відповідно, якщо такого елемента нема, то GObject буде дорівнювати null. Але якщо він null не дорівнює, то його потім от можна рухати. Там і так далі. Ну, це перший варіант. Ось є варіант, коли лісенери як внутрішні класи канваса. Ну, це складніше. Ось головне, ось це те, що я хотів. І те, що нам насправді найкраще підходить, програма, яка слухає до подій в об'єктах. Тобто у нас в об'єктах, ось, ми в об'єктах створюємо лісенери, і відповідно події генеруються в об'єктах. Значить, відповідно, addMouseListener, install addMouseListener this, the this, так, як би нам це організувати? Як нам це організувати? Є ще варіанти методи callback. Mouse press getPoint, ну це в принципі воно те саме, все. Mouse event, є getSource, getPoint, mouseKey. Так. Ну хорошо, давайте. Давайте, мабуть, тоді так зробимо. Давайте передавати в Tic-Tac-To Graphics Program. Graphics Program. Program. This canvas дорівнює Program. Get canvas. Private
Давайте спочатку Mouse Motion Listener додамо. Відповідно в якості аргумента йде getProgram and Mouse Motion Listener. Тепер скажімо в cell. Ну, тут поки нічого. Маус прест. Зараз, де воно тут знаходиться? Що це таке? Ну, хорошо, Mouse Motion Listener Program. Тепер ці ж методи Graphics Program. Да, от це ж не інтерфейс Mouse Listener. Відповідно, Mouse Listener з метод Mouse Moved. Called when the mouse is moved. Береться з інтерфейса Mouse Motion Listener. А, так може ми тоді. А, так може ми тоді implements mouse motion listener зробимо. Ось цим з cell анон. Implements mouse motion listener. Mouse drag, mouse moved. Чи цей, скажімо, хай лишається порожнім. Mouse moved. Зробимо таке. Mouse moved. Onto a component this set visible true. Там ще є якийсь mouse exited. А, це mouse listener. А, так ми тоді краще mouse listener просто. Не mouse motion listener, а mouse listener. Тим паче, що Mouse Listener, цей Mouse Press, да, Mouse Listener краще.
Відповідно, це ми витримо. Зараз я це зроблю, подивлюся, що воно працює, і потім все поясню, що я взагалі роблю. Ой. А, ну відповідно, все не треба. Then implemented methods. Ого, ну да. Mouse-centered. Значить, інші хай поки будуть порожні. Mouse-centered this set visible true. Mouse-exited this set visible false. Так, відповідно, все-таки давайте спробуємо. Canvas. This canvas canvas це ми зараз тоді зробимо супер. Mouse-listener. Да, правильно. Mouse-listener this. This get canvas. Так, ну давайте подивимось. О, бачите? Як красиво. Значить, пояснюю, що відбулося. В Java немає такого поняття, як множинне успадкування. Тобто кожен клас може бути нащадком тільки одного якогось класу. Тобто, скажімо, ми не можемо написати, що наш клас extended і rectangle, і canvas, і ще щось. Навіть як би нам цього не хотілося. Тобто, ну, припустимо, дивіться, у нас є якийсь клас трикутник, і в нас є клас, скажімо, багатокутник, і в нас є клас там. Ну, скажімо, у нас є клас, от, багатокутник, виражений там в полярних координатах, і є багатокутник, виражений в декартових координатах. І ми хочемо створити наш клас якийсь там, наш багатокутник, який би міг працювати і з полярними координатами, і з декартовими. Тобто, здавалося б, чому ми не можемо успадкувати методи, ну, успадкуватися від двох класів? Ну, ми цього зробити не можемо, тому що бувають проблеми з от визначенням от з двозначністю. Скажімо, у нас є в одному класі метод toString, ну, в класі, скажімо, от, багатокутник полярний, є метод toString в класі багатокутник
Декартовий, яку реалізацію успадковує наш метод, наш клас. Або, добре, у нас є якийсь інший метод, там, може, атрибути, які називаються однаково. В одному класі там координати називаються XY, і в другому координати називаються XY. Атрибути, да? Які в нашому, як в нашому класі використати ці атрибути? Ну, ніяк, тому що якщо ми визначимо свої атрибути, то це не буде успадкування. А, ну, конфлікт в результаті виникає. Програма не знає, яку саме реалізацію ми успадкували в конкретний момент, коли ми викликаємо метод або звертаємось до атрибута x, то ми до якого атрибута звертаємось? Нам треба x повернути полярний чи декартовий? Тому, ну, насправді, цю проблему можна вирішити там, проєктуванням ієрархії класів, але проблема в тому, що, ну, це добре, якщо ми є автори всієї ієрархії класів. І ми можемо, там, якщо що, перепроєктувати ці класи, позмінювати там ці назви атрибутів, щоб не було конфліктів. Але, ну, якщо от вже є якісь існуючі, от, випущені, да, в бібліотеках, от, в цих пакетах, от, ці всі, які ми імпортуємо, да, от, вони вже випущені. І в них так називаються атрибути. І в іншому класі теж так називаються атрибути. Як вирішити цей конфлікт? Змінити бібліотеку, так вона розійшлася вже по світу, від неї купа класів успадковане, які називаються саме так, в яких саме такі атрибути, саме такі методи, це все переписувати, це неможливо. Тому в Java заборонено використання саме от множинного наслідування, але в Java є така штука, як інтерфейс. Скажімо, от це інтерфейс. Ну, тут не подивишся. Ну, просто це інтерфейс. Бачите, це клас. Це інтерфейс. Що таке інтерфейс? Інтерфейс від класу відрізняється тим, що в інтерфейсі, ну, принаймні от до 8-ї Java в інтерфейсах не було реалізації. В інтерфейси були тільки от перелічені методи, як вони мають називатись. І, ну, і їх сигнатура. Там, який в них тип повернення даних, який в них аргумент. І оскільки не було цієї реалізації, то навіть якщо... Да, і можна клас може імплементувати багато інтерфейсів. А оскільки нема реалізації, нема конфліктів. Бо, скажімо, у нас в одному інтерфейсі є, скажімо, такий метод, описано public void mouse-centered mouse-event, arg0. Це його сигнатура, все в інтерфейсі, більше нічого нема. І в якомусь іншому інтерфейсі описано такий же метод. То ніякої проблеми немає, ніякого конфлікту не виникає. Просто наш клас, якщо він успадковий інтерфейс, він зобов'язаний надати свою реалізацію методів, які він взяв з інтерфейса. А якщо він надасть свою реалізацію методу mouse-entered з такою сигнатурою, то він задовольнить вимоги і одного інтерфейса, і іншого. Ну от, починаючи з Java 8, ввели так звані дефолтні реалізації, тобто в інтерфейсах, в абстрактних класах можна написати дефолтну реалізацію цього методу. Відповідно, якщо ваш клас цей метод явно не впроваджує і не пише свою, явно його не оверрайдить, то береться дефолтна реалізація з інтерфейсу. А у випадку конфлікта,
Якщо у нас там є маус-центр з дефолтною реалізацією в одному інтерфейсі, в другому є маус-центр з дефолтною реалізацією своєю, то наш клас, який імплементить ці два інтерфейси, зобов'язаний мати чітку імплементацію цього методу mouseCentered, вже чітку свою логіку, бо інакше приходимо до того ж, ну яку дефолтну брати? Незрозуміло. Ну, але оскільки, в принципі, передбачається, що треба написати свою реалізацію при роботі з інтерфейсами, то конфлікту такого не виникає. А при успадкуванні конфлікт виникає, оскільки успадкування реалізованого методу, воно, сенс же успадкування в чому? Якщо щось реалізовано в батьківському класі, то в нащадку це переписувати не обов'язково. Бо сенс же наслідування в чому? Зменшити потребу в дублюванні коду. Ми можемо один раз написати реалізацію методу, і в усіх нащадках вона буде, ну, такою, як ми хочемо. Вже коли ми там в якомусь нащадку хочемо її змінити, ми її там змінюємо. Але в усіх інших там 100 чи тисячах нащадків ми можемо її не чіпати. Тому подвійне наслідування реалізацій приводить до проблем. А подвійне наслідування, якби оголошення, просто як формат, що ви, у вас має бути такий метод. Бо успадкування каже, що у вас має бути такий метод, і він отак реалізований. У вас вже є такий метод, і він реалізований отак. І приходить другий клас, каже, у вас, у тебе є такий метод, він реалізований інакше. І виникає конфлікт реалізації. Бо не можна один метод реалізувати двома різними способами в одному контексті, да, в одному класі. А в інтерфейсах просто кажеш, у вас має бути такий метод, що він робить ваша справа, але він має називатися отак. І другий інтерфейс приходить, і третій, і п'ятий, і кажуть, добре, у вас має бути такий метод, називається так, що робить ваша справа, але, ну і відповідно реалізувавши метод, ми задовольняємо зразу багато інтерфейсів. Сенс такий. Ну, це стосовно теорії про множинне наслідування і різницю між класами і інтерфейсами. А що стосується даної ситуації, то я що зробив? Я зробив наш клас теж mouseListener. Відповідно, я зміг зробити оцей метод, який додає, реєструє mouseListener для цього класу, для цього екземпляру. Що це означає? Що я якби на рівні віртуальної машини в Java, ну і навіть на рівні операційної системи, я свій клас зареєстрував як клас, який теж обробляє поведінку мишки. Тобто, якщо він активний, ну, скажімо, от, якщо у нас активне це застосування, ну, як би отак зробити, ну, скажімо, я відкрию так, відкрию так. А, ну, є, да, тут. Ну, скажімо, да, ось, якщо я так навожу, то, бачите, під ним не стає синій. Да? Тобто я от в межах цього прямокутника, але я на іншому вікні, да, під ним не стає синім квадратик, а так стає. Тобто вже система визначає там фокус курсора, на якому вікну він належить. Якщо це вікно в фокусі, то спрацьовує сигнал, і, ну, якби виходить, що да, от цей об'єкт в фокусі, він слухає, я йому передаю сигнал, що от на тебе навели мишку,
А він вже в свою чергу каже, що ага, на мене навели мишку, значить, я стаю видимий. А потім з мене вийшла мишка, все, я став невидимий. От таке. Значить, це нам не потрібно, оскільки лісенер додається тут при створенні в конструкторі. Це нам не потрібно. Це нам не потрібно. Це нам не потрібно. Ось, хороший, чистий код. Так. Хорошо. Значить, це ми постворювали наші клітинки. Тепер що нам треба зробити? Тепер нам треба навчитись малювати. Ну так, да, трохи може довгий запис виходить, ну нічого. Тепер нам треба навчитись малювати хрестики і нулики. Як це зробити? Значить, для цього ми зробимо таке. Ну, мауспрес нам, мабуть, не треба. Маус реліз, мабуть, теж не треба. Так, для цього ми зробимо таку штуку. Зараз, секундочку. Так, значить, нам потрібно написати таку штуку. У нас. Ми зробимо два класи. Один клас буде відповідати за нулик, а інший за хрестик. Ні, хоча ні. Не так. Ми зробимо. Ні, два класи нам не потрібно. Ми зробимо іншу штуку. Ми зробимо два методи. Значить, зараз у нас буде private. Is occupied. Boolean. Чи зайнята вже ця клітинка? Відповідно, is occupied дорівнює false. Так, тепер is occupied false. Тепер скажімо on mouse pressed. А, бо ми навіть так зробимо. Color blue. А тут тоді ми оце приберемо. А ми навіть оце приберемо. Ну, то як приберемо? Інкапсулюємо. Перенесемо це. Ось там цього достатньо. Створити
створити цел і додати його на хвост. А вся інша робота, що вона зайнята, що вона невидима, спочатку все буде в конструкторі. Ось. І, скажімо, тепер, коли ми кажемо mouse clicked, ага, ми ще таке зараз зробимо. Зараз ще напишемо private static int private static int draw Не було, не було. Boolean draw cross рівня true. Це ми зробили статичну зміну, яка показує, чи зараз треба малювати хрестик, чи ні. Ну, ми використовуємо термінологію, ось яку я тут. Nodes and crosses. Да? Тобто, перший ми малюємо хрестик, тому спочатку draw cross true. А чому static? Щоб про це знали всі ячейки, що ми малюємо. Відповідно, давайте зробимо private void так назвемо draw cross і private void draw node. Значить, draw cross. Що це? Значить, малюємо хрестик. Як ми можемо малювати, як ми можемо намалювати хрестик? Ну, якби хрестик був такий, да, от, тобто вертикальна лінія і горизонтальна лінія, ми могли б його намалювати двома прямокутниками, двома ректанглами. Але оскільки він діагональний, ректангли можуть бути тільки орієнтовані по осях X і Y, то нам знадобиться така штука, як багатокутник. Тобто ось тут навіть про це є якраз в цій лекції, ось G-Polygon. Додає грань з попередньою точкою. Так, зараз давайте розберемось, як це працює. В принципі, в прикладі до цієї теми там є от архів, якраз який згадується. Ось там є приклад клас Diamond. Зараз я тут хочу JPolygon. Новий полігон.
And this at the edge, given by displacement and vertex at xy relative to the polygon origin returns bound of the last vertex added to the polygon. Давайте все-таки відкриємо приклад. Так, зараз зразу не скажу. Diamond, да? Так, create diamond. Diamond. А, стоп, create diamond empty, це щось це його. Create diamond A, double width, double height. G-Polygon, New G-Polygon, ставимо першу точку. Перша. Add vertex. Width. Ширина, висота. Повертає цей. Першу точку координаті половина ширини зі знаком мінус зліва від центра. Зверху. А, це ми їх по точкам. And diamond get widths. На, це якраз по edges. А, ну правильно, значить, ми додали першу точку, потім додали edge, ну, ребро з першої точки до цих координат, потім додали ребро, оскільки тепер остання точка це оця. Add edge. Ага. Хорошо. Ну, приблизно зрозуміло, зараз. Private Void Draw Cross. Private Void. Ні, це Public. Public має бути. Має бути Public. Ні, це має бути private, правильно, це ж вона listener називається. Це має бути private, але. Зараз, як його зв'язати з. Як його зв'язати з канвасом, на якому ми знаходимося? Тут як це зробити, це понятно. Canvas set cells. Хорошо, зробимо таке. Private g canvas. Canvas, canvas, цей, хорошо, тепер зараз, так, canvas, значить, відповідно, public void set canvas,
canvas. Sells EG set canvas. Canvas. Да. От так ми його зв'язали. Тепер draw cross. Значить, ми маємо створити. Прямо звідти і візьмемо, давайте. G-Polygon cross дорівнює G-Polygon. Імпортувати. Значить, перша точка. Cross and vertex. Значить, це має бути А, ну це таке, значить, advertex. Це має бути, якщо ми беремо, це ж відносно клітинки, значить, це. This. GetX ну, давайте ми може просто навіть без зис. По-перше, економія місця. По-друге, воно тут GetX плюс так, значить, x плюс
Так, перша вершина. Ну, якщо уявити собі, квадрат, то ось перша вершина тут, друга тут, третя тут, перша тут, друга тут, третя тут, четверта тут, п'ята тут. Ну так, ось такий от жирний хрестик намалюємо. Зараз я спробую його все-таки нормально вписати. Cross at vertex. Cross edge. Тепер відповідно x це x плюс віц пополам y. Height на 4. Ну так, краще так, бо насправді умови з запереченням, вони важче сприймаються. If not is free. If should draw cross draw cross else draw not. If is free, if else, ну і не забути is free дорівнює false. Draw cross дорівнює not draw cross. Ну, якби, якщо був true, то став false. Якщо був false, то став true. Ну, таким чином чергування відбувається. Оскільки це статична змінна, то це статична змінна. Всі ячейки мають знати, що зараз потрібно малювати. А це змінна екземпляра, бо кожен окремо відповідає, вільний він чи ні.
І таке ще поставимо. Ну і постійно тягне написати якесь неподобство. Так, ну давайте дивитись, що з цього вийшло поки що. О! Красиво. Да. Хорошо. Щось таке написати Vortex. Бо там, по-моєму, якісь оці зміщення. Там, по-моєму, трохи не те. Ну, першу він поставив там, де я хотів. Ну правильно, ось він, тиць, тиць, тиць. Тільки він автоматично з'єднав останню з першою. Але зараз ми продовжимо. О, хорошо. Через advertex треба. Cross advertex. О, так, x плюс. Вид з Y плюс height на 4, тепер що? X плюс 3 вид на 4, Y плюс 2. X плюс 3 Y плюс 3 хай на 4 X плюс 3 на 4 Y плюс height. Так, тепер що в нас вийшло? О, бачите, ось, ось, ось. Ну, тепер ще оце. Да, і бачите, тепер от червона рамка, да, якби показує, що зайнятий цей, да? Тут, мабуть, що воно. Ми ще тоді так зробимо зараз. Мінус 1, а тут хай буде плюс 1. Що плюс 1 мало? Так дивно, їх же це ж canvas getX.
Ну так, да, через це меню воно якось їде. Хорошо, плюс 2. А, стоп, я не те збільшую. Sell height. Ні, ще з іншого боку. О. А, ширину треба трохи збільшити, зменшити висоту, точніше. Ну так от красиво. Да? Бачите, і тепер вже не реагує на натискання. Так. Ну, продовжуємо. Crossed vertex x 3 x плюс, відповідно, це тепер віц пополам Y плюс на 4 хайт Х плюс віц на 4 Y плюс height. X Y плюс 3 на 4 height. Тепер x плюс 3 на 4 і плюс height пополам. X Y плюс хай на 4. Наче все. О, красивий хрестик. Так, і тоді, що там, cross set field true cross set fill color color
Ну, хай буде Black, не знаю. Тиць. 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 Ну, бачите, через один клік. Тиць, тиць. Тут вже типу нулики стоять. Отут сині ще вільні. Тиць. Поставили нулик. Ну, хрестик, що? Жирний такий, правда. Ну, нічого. Ну, в принципі, тут можна поекспериментувати з цими розмірами. Ну, можна просто їх малювати двома лініями, але просто лінії, як на мене, дуже тонко. Так, ну і давайте тепер. G овал. Outer circle лінії new oval так, які там уги овала конструктори. А, ну теж. Ну, відповідно, UGOval. Stack polygon, це ж extends g object. І g polygon extends g object. О. Ще отаку річ зробимо. Private g object. Майом же. Тобто ми записали в myObject оцей, ну, хрестик, який ми намалювали. Відповідно, в gObject, який в нас є setColor, да? Є от setColor, setVisible. Да. Отакий є. Стоп, не те. Так, це нам потім знадобиться. MyObject дорівнює cross. Так, drawNote. Outer circle. True.
Set fill color, color black. Canvas. Тепер це не X, Y, це X мінус Y на 4. Відзначити 4. Так. Ширина. Пополам, висота пополам. Color. White canvas and ну inner canvas and outer circle canvas and inner circle. Майонезом древнее outer circle. Що тут за warning? Майонезом древнее. Зараз використаємо. Так, запускаємо, дивимось. Ой. Не туди. Так. Плюс. Плюс. Да. Бачите, фігури малюються. Можна, звісно, там ж пропогратися трошки з розмірами. Це вже естетика. Питання тепер, як виникає? Як переможця визначить? Тобто, з одного боку, ясно, що люди і візуально можуть переможця визначити, але хотілося б, щоб це робив комп'ютер. Тому треба зробити таке. Initial setup. New game initial setup. Тепер бачите, у нас оці так і не використаний двовимірний масив поки що. Треба ж визначати. А,
Він буде, слугувати для того, щоб ми могли в комп'ютері задати цей позицію на полі, щоб комп'ютер міг визначити, чи вже в нас є переможець. Бо так, скажімо, у нас нам ніхто не заважає, скажімо, якщо ми там будемо. Отак грати, то якби нам ніхто ж не заважає продовжувати грати, да? Хоча, в принципі, вже за цим по нормі гра вже мала закінчитися перемогою хрестики. Відповідно, initial setup, і нам потрібен. Нам потрібна така штука. Нам потрібна така штука. Та-та-та-ра-там. Нам потрібно зв'язати. Хоча ні, не так. От що ми зробимо. Ну, бачите, статік працює, да? Дійсно, малює спочатку хрестики, потім нулики. Ми зробимо оцю дошку. Ми теж її зробимо статичною для ячейок. Ну, хоча б просто як це можна зробити? Можна. Передавати екземпляр нашого класу в ці ячейки і дати їм доступ до, щоб вони знов-таки змінювали наші ці. Ну, давайте ще зі статичними класами, статичними всякими штуками пограємось. Давайте таке зробимо. Давайте зробимо. Все ж cells тут у нас на ньому. Все тримається. Да. Cells G. Масив ячейок. Тож можна присвоювати ячейці її індекс. Ну, знов таки, за яким вона буде звертатись. Тут є над чим подумати. Дійсно такий цікавий момент. Зараз я, мабуть, все-таки на паузу поставлю, поки думати буду. Так, ну добре, наче придумав.
Значить, як я все-таки це зроблю? Значить, я тоді в цел пошлю. Ну, тобто тоді тут буде щось таке. Тоді тут буде private game main game, ну, чи просто game. І ну, це мені не дуже, звісно, подобається, але воно буде працювати. Да, this game дорівнює game. Відповідно, в tic-tac-toe-game я зроблю таке. Це буде private int. Board state. New int 3.3. Значить, за замовчуванням, коли ініціалізується масив от, примітивних типів, зокрема int, всі ячейки дорівнюють нулю. Ну, це нам дуже зручно. Значить, 0 це буде порожня ячейка, 1 хрестик, 2 нулик. Відповідно, у нас буде public void change board state. Значить, change board state. Ну, це для ідентифікації. Відповідно.
Тобто ми ще й присвоюємо кожній ячейці її оці іжі, да? Тобто її позицію в ячейці. Відповідно, і межі ежі, значить, change board state, int ежі, int code. Ну, фактично, він буде полягати в тому, що board state EG дорівнює code. Change board state буде виглядати так, що else draw not, draw cross, game change board state my e my g 1. Change board state 2. Ой. EG. Ну, MyObject ще потім зараз. Так. Ну, тобто, сенс в чому? Бачите, що кожен хід ми викликаємо в нашої гри функцію changeBoardState, яка показує, які клітинки зайняті. Тепер нам потрібно визначити ж після кожної зміни цього становища на ігровому полі, нам потрібно виясняти, чи вже є цей чи вже є переможець. Скажімо, значить, як визначається переможець? Да? Три в лінію по діагоналі, по вертикалях або по горизонталях. Значить, всього раз, два, три, чотири, п'ять, шість, вісім варіантів виграшних позицій. Ну, тобто, повністю заповнена одна з трьох горизонталей, одна з трьох вертикалей, ну, в сенсі заповнена фігурами одного типу, в нашому випадку або одиничками, або двійками, і або дві діагоналі, одна з двох діагоналей. Ну, тобто 8 варіантів, 16, якщо ми розрізняємо, заповнена нуликами або заповнена хрестиками, але якби. В принципі, нам це все одно. Значить, скажімо, we have a winner. Така функція, і we have a winner. Де we have a winner – це приватний boolean метод, який показує, що if
Це по горизонталях. А, ну. Так, ну, да, return true. Ну, перевірили горизонталі, перевірили вертикалі. Ну, хоча це можна в один цикл насправді. Да, це можна так зробити. Ну і тепер можна так зробити. If перша діагональ. Друга діагональ. Ну, ці перевіримо перед цим, щоб якщо раптом у нас є виграш на діагоналі, то нам не треба було перевіряти ще цикл. Ну, інакше return false. If we have a winner. Ну, у нас варіантів. Вісім.
Ну, можна як це зробити? Давайте так зробимо. Давайте зробимо, хай це буде int. Хоча так. А, так теж можна. Return мінус і плюс 1. Ось. Ну, тобто ми закодували, що четвірка це по діагоналі оцій. Що четвірка це по діагоналі оцій. Мінус 4 по цій. Одиниця так, 2 так, 3 так, мінус 1 так, мінус 2 так, мінус 3 так. Відповідно, їх вивернення, якщо переможця нема, повертається 0. Якщо після чергового коду у нас чергового ходу у нас нема переможця, то продовжуємо грати. Інакше, якщо переможець є, то switch. Ну, тоді так зробимо. Чому? Тому що я хочу тут написати знову оцей switch, а якщо я тут, ну, буде виклик функції, то якось, ну, нераціонально багато разів функцію викликати. Кейс. Чотири. А, ну да, switch. Кейс 4. Тепер нам знадобиться cells. Оцей от. Ой. Зараз треба getter my object тоді стати. Get my object.
Ну, я думаю, більш-менш очевидно, що я тут роблю. Що я зробив? Я от спеціально, да, я ж зберігаю оцей MyObject. Спеціально створив зміну, щоб зберегти те, що ми намалювали. І тепер я його повертаю, тобто, ну, зробив якби метод доступу до нього, да, бо так це ж приватна змінна. Але я зробив метод доступу, який тепер, по якому тепер ось мій Tic-Tac-Toe Game може звернутись до ячейки. Змінити, ну, отримати доступ, да, тобто ось. Тобто, грубо кажучи, я оці виграшні фігури, да, які знаходяться на виграшній діагоналі, вертикалі або горизонталі, я їх роблю зеленими, щоб було видно, що що вже є переможець. Так, і ну, відповідно. Да, ну і можна ще було б якось заблокувати. А, ну, скажімо, if is free. А, ну можна, скажімо, написати private boolean is finished. False.
is finished, return is finished. If not is, if is free, and then not game is finished. Ну, якби от listener ще й перевіряє, чи завершено. Якщо вона завершена, то він вже не буде реагувати на натискання кнопки, на натискання. Хорошо, давайте перевіримо. Ой. Exception is red. Mouse clicked. Is free, not game is finished. Ну да. Це ж треба ще цю. Set. Як там set game? Set game yes. Ну да, забув, а то воно, я його. Воно ж тут використовується, воно ж null. Хорошо, перевіряємо ще раз. Changeboard state null pointer exception. Tic-tac-toe-game changeboard state. Стоп, так він же не дорівнює. Ну так, да, звісно, вони ж дорівнюють, вони ж порожні. Ох-ох-ох-ох-ох. Ага, хорошо. Зробимо тоді так. Тоді при initial setup. Да, зразу в цьому ж зробимо. Board state і g дорівнює. Нуль, один, два, один. Ну, отаке. Тобто ми заповнимо
цей board state 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108. Відповідно, вони будуть нерівні. Ну, щоб вони не нулями були заповнені, бо дійсно, якщо воно все там три нулі, воно порожнє, він вважає, що вже в нас є переможець, пробує змінити там get my object set color, але в порожній ячейці ще my object порожній, відповідно, він в null пробує викликати метод setColor і валиться з диким криком. Хорошо. Так, все одно валиться. -4. Він вважає, що в нас game change board state мої майже 1. Change board state ij дорівнює код. We have a winner. Вони дорівнює 0. Чому це ти не дорівнюєш нулю? Два нуль дорівнює 1,1 і 1,1 дорівнює 0,2. Ну, давайте поставимо брейкпоінт, давайте подебажимо. Так, board state ij дорівнює код. Так, ij 0,0, код 1. Окей. Int val дорівнює we have a winner. We have a winner дорівнює -4. Terminate. Run. Debug. Так. Добре, зайдемо всередину. Board state. Води. А, 100, 100, 100. Тьфу, ну звісно. Це я в циклі оголошую каунтер, звісно, він обнулюється, і там всюди сотки. От халепа. Ось тут треба. О. Ну, червоне ставити не можна. Ага. Ну да, воно таке зелене, на лісенери не реагує. Да. Фу-фу-фу-фу-фу. Ну да, це ж цей G-Object. У нього тільки лінія, в нього нема setFill.
Що ж? Що ще є в моєму житті? Get bounce, get class, get color. Get size is visible. Set color. Ну да, my object такий зараз, секундочку. Так, значить, якось би, звісно, хотілося б. Ну да, тут set fill color. Ну, G-Polygon. А, fillable. О, ми через інтерфейс. Ми через інтерфейс його зараз. У нас буде не G-Object, а G-Fillable. Відповідно. Refillable. Це відповідно. О, set fill color to green. Ну, з інтерфейсами, так же, як і з надкласами, тобто ми можемо оголошувати, що от це в даному, в цьому місці може бути будь-який об'єкт, який є похідним від gfillable. Тобто є похідним або від класу якогось через extends, або похідний від інтерфейса через implements. Ну от, gfillable, ну відповідно цей тут gpolygon, він, бачите, от він implements gfillable. Ну от, от приклад множинної імплементації інтерфейсів. Він імплементує зразу два інтерфейси. Extended один G-Object, а імплементить G-Scalable, G-Fillable. Ну, зараз має бути зовсім інша картина. Так. Запускаємо. О! Ну, зовсім вже інша річ. Тепер давайте хай нулики виграють. О, бачите, зовсім інша річ. Красиво. Ну і тепер ще давайте таку річ зробимо. Зараз. Так, хорошо. Ну і ще давайте заодно, щоб далеко не ходить. Отут є така штука в цьому ж, де про Program Package. От є про такі додавання кнопок. Ну, є ще робота з меню, насправді. Але давайте ще зробимо от кнопочку. Відповідно. Ось тест батон.
Ну, фактично, що тут? От додавання кнопки з написом Green на південь. Ну, південь це от, да, от тут схема. На північ це отут воно буде за вікном, на заході, на сході, на півдні. Відповідно, додамо таке. Це до ініту. До ініту. Add new JButton. New game source і add action listeners. Це треба для кнопок. І нарешті саму дію, яка викликається. Action performed. Ну, власне, просто та сама нова гра. Давайте спробуємо, що з цього вийде. О, бачите, New Game. Причому, бачите, от ми брали, да, оці Canvas, брали саме Canvas. GetWidth, GetX, GetY, відповідно, Canvas це саме оця область. Тобто, у нас додалося знизу New Game, але і Canvas відповідним чином зменшився, да? Тут воно ж не вилазить за межі. New Game. Ну, New Game. А що таке? Чому не працюєш? Так. Add Action Listeners. New game. Ну, так і що? New game. Initial setup має бути. Plus finished false. Canvas GetX, GetY. Ну, хорошо, а там, скажімо, ну, скажімо, removal. О. Тобто воно просто його. Ну, ми ж не очищаємо canvas, да? Ну, тепер бачите. Дуже красива, не побоюсь цього слова. Ні, побоюся. Елегантна, мабуть, все-таки не дуже. Мені не подобається, що в нас Tic-Tac-Toe Game зв'язаний з ячейкою. Якось це треба було по-іншому зробити. Ну, це можна було по-іншому зробити. Знаєте, от за цією схемою. Ось, ні. За цією ми якраз зробили. Ну, от за цією.
Тобто, коли в нас лісенгру є програма, і відповідно вона визначає, де ми натиснули, і відповідно там, скажімо, малює там цей прямокутник і. Ну, тобто, або скажімо, щоб обробка лісенера вона була, знаєте, от на рівні TikTok Game. Відповідно, натиснули кнопку, він взяв, який це об'єкт, який в нього індекс, це змінив. Тобто, ну, і так у нас виходить, що ми маємо це зв'язати. Ну, можливо, цього можна було уникнути, якби ми зробили це внутрішнім класом тік-так-то. Ну, хоча це знов-таки зв'язок такий. Тік-так-то гейма, точніше. Ну, ладно, про внутрішні класи. Це ми ще потім поговоримо. Поки, ну, от, бачите, така. Тобто, ну, тут інкапсуляція, що дійсно от в клас cell. Все малювання винесено. Там і обробку цих подій, які стосуються саме клітинки. В TikTok Game виконується перевірка, там знаходження цих визначення переможців, створення цих об'єктів. Ну, відповідно, матриця цих об'єктів цел нам потрібна якраз для того, щоб ми могли от потім змінити цей колір цих фігур. Ну і сам application, власне, ось він запускає нашу гру, ініціалізує, запускає, ну і дозволяє грати. Ну, майже 3 вже, вибачайте, я. Ну, дійсно, тут виникали проблеми, питання, ну і досить багато роботи, як бачите, знадобилось. Ну, я сподіваюся, що ви все-таки багато нового для себе вияснили. Ну, тобто ми познайомились з інтерфейсами, да, з лісенерами. З лісенерами на події мишки, з кнопками тут трохи. Ну, знов-таки закликаю вас от почитати цей матеріал, благо на нього є там лінки. Ну, в цілому таке. Дякую за увагу. Ну, сподіваюсь. Будуть якісь питання вже конкретні, на які я зможу відповісти на парі. Ну, а так, успіхів!